Шановні віничани, вітаю вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Нехай 2017 рік прийде до всіх нас під знаком миру та добра, любові та поваги, буде роком багатим на нові здобутки та приємні події. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, радості, віри та процвітання нашої країни. Нехай Спаситель у всьому допомагає вам. З Новим роком та Різдвом Христовим!